Про те, що одного із перевізників області незаконно відібрали у конкурсі, повідомили громадських активістів із спілки АТО у Тернополі. Мовляв, перевізник порушив умови конкурсу, зокрема, надав недостовірну інформацію, через що його мали б виключити із відбору. Члени організації наполягли на проведенні повторного прозорого голосування. До нас звернулися з перевізники, тому що на їхні заяви не реагують. У нього, виходить, водій і перевізник були в одному лиці. Він подав інформацію, що вони, тобто водій один і механік один. Тобто бали йому нарахували окремо, так як по механіку, а не так, його мали зняти, бо це вже недосвідчена інформація. Цього разу відкритий конкурс провели на 28 маршрутів, які курсуватимуть територію Тернопільської області. Із перевізниками, які займуть перше місце, облдержадміністрація заключить договір. Розглядається на кількість балів, які кожен з перевізників набрав. І також розглядається, які у них транспортні засоби, чи вони пройшли технічний огляд, чи вони ліцензовані. От в такому плані це по кожному маршруту зараз окремо розглядає комісія. Окрім проведення прозорого конкурсу, атовці прийшли нагадати перевізникам області про безоплатний пільговий проїзд для учасників бойових дій. Чоловіки скаржаться, бувають випадки, коли водії не погоджуються безкоштовно перевозити бійців АТО. Цим людям потрібно почитати закон України про статус ветеранів війни учасників бойових дій, де чітко вказано, що не обмежені кількості учасники бойових дій мають право на пільгові перевезення, тобто безкоштовно. Власне, перевізники тут до них немає прямої претензії. Є претензії до самої влади. Чому? Тому що вони десь от в такій мірі не допрацювали, і ми самі атовці, і самі перевізники мусимо шукати цей консенсус без втручання влади. Так не має бути. Покривати витрати за проїзд пільговиків повинна місцева влада, кажуть в облдержадміністрації. Тому, щоб не було прикрих ситуацій, органи місцевого самоврядування мають передбачити бюджетні кошти на проїзд пільговиків. Більшість перевізників, до яких ми підійшли, спілкуватися відмовляються. Декотрі запевняють, у них проблем із безоплатним проїздом учасників АТО немає. Я не хочу нічого говорити. Ні, не так. Подивіться, спостерігаючи. Виставилися зараз на Тернопіль по чаю. У нас працівники проінструктовані. Учасники бойових дій возять безкоштовно в необмеженій кількості. Із перевізниками, які зайняли перше місце у конкурсі на право здійснювати пасажирські перевезення в області, заключать договори терміном на 5 років. Марта Журова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.